Я б хотіла представити нашій студії Олександра Сичова, арт-волонтер, народний артист України, організатор благодійного концерту до Дня Святого Миколая. Вітаємо вас. Студія перший нас... заслужений артист України. Добрий ранок, Миколаїв, добрий ранок, Україна. Я дуже радий сьогодні бачити всіх миколаївців і говорити з вами зранку, тому що у мене добра звістка. Ми готуємо святковий благодійний концерт. Розповідайте, де буде, коли? Кожен рік ми проводимо цей святковий благодійний концерт за підтримки Департаменту соціального захисту населення, директор Бондаренко Сергій Миколаївич, котрий завжди підставляє своє сильне плече. Для мене, як для арт-волонтера, дуже велика честь мати таких друзів, як Діліну Анну Степанівну, це директор Центру реабілітації дітей-інвалідів «Цвєтік Семіцвєтік». До речі, цей центр ще започаткував Чайка Володимир Дмитрович. Тож ви готуєтесь такою великою командою? Так, да, велика команда працює на... добро, не на мене. До цьогорічного концерту як задовго готувались? Як задовго планували? Ходимо тими ж самими стежками, що ходимо кожен рік. Знаєте, благодійників і спонсорів не також багато, але ми арт-волонтери, ми організуємось, ми компонуємось, ми робимо концерт компактний, гарний для дітей-інвалідів, а також для всього міста. Ми вхід вільний 14 так. грудня о 15:00. Запрошуємо всіх на святково-благодійний концерт Дня Святого Миколая. В рамках благодійної акції «Добро в твоїх руках» міського центру соціальної реабілітації та інвалідів «Цвєтік», «Семіцвєтік», вхід вільний, будь ласка, просимо. На афіші вказані партнери, організатори, соорганізатори, а також ті, хто велику лепту вносить в поміч дітям. Вся ваша команда. Так. Що ж, хотілося б дізнатися, що особливого та цікавого підготували саме до цього концерту? Тетяна, дуже важливо сказати про маленьких артистів. Знаєте, учасники, ті, котрі виступають, співають, танцюють, навіть будуть маленькі читати свої вірші. І... я знаю, що ви дуже багато займаєтеся волонтерською діяльністю і підготували для нас сьогодні щось цікавеньке. І скоро буде свято волонтерів. Я вітаю всіх волонтерів і такий вірш. Хто доброчинності час приділяє, для кого буває і ніч, наче день, серцем відчує і не розділяє на чорне і біле в житті все лишень. Кому благодійність допомагає, хвилини натхнення дарує душі, страждання людей, хто завжди помічає, свій слід доброти на землі залишив. Хто вільна насправді на світі людина, від заздрощів вільна, від влади грошей, для кого уся батьківщина – родина, та владен лишитися власних речей. Хто впевнений в силі на руки узяти дитинство чи старість ціною життя, і вдячні за вчасну доставку солдати сміливим, жертовним та мужнім серцям. Чудово, я хочу сказати, чувши такі вірші, розумію, що волонтерство – це поклик самого серця. Так, натхнення. Як довго ви займаєтеся волонтерською діяльністю? Недовго. Знаєте, сама думка про цей концерт святковий прийшла як дійсно натхнення. Робив просто творчі вечори в Миколаєві, а потім мої улюбленці і мої друзі, котрі полюбляють мою творчість авторську, були на одному з концертів, і я кажу: дівчата, хлопці, то може зробимо такий зі збором коштів для дітей-інвалідів, для діток з вадами. І, знаєте, погодились, і команда зібралась зразу, і ми почали працювати. Ну, добро. Волонтерська діяльність, вона досить непроста і включає в себе багато перешкод. Як справляєтеся? Який рецепт маєте, щоб не падати духом, щоб прозадорювати всіх, хто є поряд? Ми пам'ятаємо за те, що є віра, надія та любов. Це лозунг, це єдиний такий лозунг, що допомагає нам жити і жити саме центру реабілітації міської ради «Цвєтік Семіцвєтіку». У них такий лозунг – віра, надія, любов. Тому я приєднуюсь до таких думок, і вони допомагають мені, ці думки. Такі.
Хотілося б ще дізнатися, якщо хтось хоче посприяти або прийняти участь у подібному роді, він може просто звернутися до вас і разом з вами робити такі самі гарні речі. Це вже по кісточкам. Я вам скажу, знаєте, коли розділяєш цей концерт і ділиш на блоки, там на це вже драматургія, ми співпрацюємо з Голубом Сергієм Миколайовичем, це вже районний відділ культури Вітовський. Але, знаєте, дуже таких спотикань багато. Тому що коли ти робиш дуже великий концерт, дуже люди втомлюються. Треба робити компактно, треба робити так, щоб воно все було цікаво. Ярмарка буде, до речі, виставка-продаж робіт дитячих і цього центру, і викладачів, виставка-продаж робіт буде там, і спонсори, і організатори, теж буде виставка їх. Але дуже хотілося б сказати про те, що сміливо і рішуче треба відбирати, тому що, знаєте, ну, щоб було все в русі, щоб було воно дуже так, ну, і по-доброму, і не скучно. Чи є якісь особливі критерії, за якими ви обираєте? Так. Професійна самодіяльність або професіональне виконавство. У нас і філармонія приймає участь в соціальному цьому проєкті. Особисто я соліст філармонії гурту «Народновільні козаки» народної пісні. І я дуже радий, що філармонія приймає теж також участь, дає мені можливість створювати такі проєкти. І підтримує всіляко, дуже вдячний будинку вчителя, тому що багато творчих колективів з міського будинку вчителя приймає участь в цьому концерті, а також Ларисі Вікторівні Щукіні. Ви знаєте, другий рік поспіль вона дає нам залу свою красиву, ми закрашаємо її кульками. І знаєте, дуже добре, що їхні колективи теж обласного будинку художньої творчості в цьому році дуже так попрацюють, так поспівають, потанцюють для діток, для міста. Це дуже гарно. Так. Ну що ж, концерт обіцяє бути неймовірно цікавим. Хотілося б для наших телеглядачів ще раз почути, де і коли вони можуть приєднатися до нього. Так, шановні миколаївці та гості міста, 14 грудня о 15:00, о 14:00 буде виставка, а о 15:00 святковий благодійний концерт до Дня Святого Миколая в рамках акції «Добро в твоїх руках» міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Запрошуємо вас на цей мій концерт, де ви почуєте нові імена, де ви почуєте нових авторів-виконавців. В цьому році ідея не тільки показати мою музику, показати мої твори, але показати нові імена, нових композиторів, нових... Інтригуючи? Приходьте. Отож, любі телеглядачі, обов'язково приєднуйтесь та приходьте до концерту. А я хотіла б подякувати за те, що прийшли до нас, і нагадати, що у нашій студії був Олександр Сичов, арт-волонтер та організатор благодійного концерту до Дня Святого Миколая.